Жені, вітаю. Що розповіли в Радбезі про пересування з кордону на кордон? Добрий вечір, Таню. Насправді, російське прикордоння нині просто кишить бандитами-втікачами зі Сходу. Про це сьогодні розповіли в Радбезі. До Росії сунуть бойовики, які вже втомилися воювати, а також нікому не підконтрольні терористи. Їдуть, до речі, не самі, а ще й з багажем. Із собою вони тягнуть силу селену контрабанди та накраденого в Україні добра і розлазяться Росією все ширше. Але там таким переселенцям не раді. У прикордонних з Україною районах Російської Федерації спостерігається різке погіршення криміногенної ситуації. У зв'язку з цим на закритих українською стороною пунктах пропуску Ізварине, Червонопартизанськ та Довжанський співробітники ФСБ Російської Федерації здійснюють поглиблений догляд кожного автомобіля, який рухається на територію Російської Федерації. Разом із бандитами біля східного кордону більше є й російських армійців. Потік військових, яких перекидають все ближче до України, просто невпинний. В Ростовській області фіксують все нові підрозділи. Росіяни посилюють свої військові позиції розвідниками та спецпризначенцями. Мова йде про СОТУ, окрему розвідувальну бригаду з Північної Осетії. Розвідувально-диверсійні групи зі складу 2-ї окремої бригади спеціального призначення – Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації та 22-гу бригаду спецназу, що підпорядковується Головному розвідуправлінню Генштабу Російської Федерації. Аби розвідати, де базуються українські війська, росіяни не гребують нічим. Вони засилають на схід своїх агентів, також наповно користуються радіолокаційними пристроями та запускають у небо чимраз більше безпілотників. Останні на сході вже майже звична річ. Вони перетинають кордон, а потім залітають вглиб країни на кількасот метрів і повертають назад. А біля Маріуполя російські безпілотники кружляють ледь не щодня. Вчора о 19:45 на ділянці кордону під Маріуполем в районі населених пунктів Ялта та Лаківка на висоті до 1500 метрів було виявлено один безпілотний літальний апарат, який згодом повернувся на територію підконтрольну терористам. На цьому в мене всі новини. Таню. Дякую, це була Євгенія Токар з останніми новинами з Ради безпеки та оборони.